Від самого ранку 14 лютого у день усіх закоханих по місту любові прогулювались крилаті посланці кохання, веселі купідони, шукаючи у кого поцілити своїми чарівними стрілами. Леся здогадується, від кого ці прекрасні квіти, адже її коханий чоловік вміє дивувати несподіваними і приємними сюрпризами. Так, уже здогадалась. Мабуть, чоловік більш ні мав кому. Дуже приємно, дуже класно, дуже несподівано. Дякую, дякую, дякую. Своїх героїнь купідони зустрічають і в середмісті. Долітає їх стріли усюди, де б не були закохані. Чи то у парку, чи за столиком у кафе. Коханий завжди дарує квіти і з причиною, і без причини. Ми вже одружені 17 років, у нас двоє дітей, але кохання наше не згасає. Ідея вітати 14 лютого закоханих з'явилася у активістів благодійної організації «Дотик добра» не спонтанно. Планували таким чином заробити кошти на лікування маленького Яна Ніщенка. Благодійний фонд «Дотик добра» ініціював проект по допомозі хворому хлопчику Янчику Ніщенку, якого ретинобластома око. І сьогодні цей проект збирає всіх закоханих міста Бердичева. І за допомогою нього ми поповнюємо наш фонд. А купідони уже летять далі, їм ніколи, багато ще роботи, а із ними й волонтери благодійної організації «Дотик добра». Для нас це свято дійсно має якусь магічну силу, і ми завжди очікуємо якогось чуда. І коли ми оголосили про цю акцію, ми навіть не думали, що буде стільки бажаючих привітати свою другу половинку, свою дівчину, свою дружину. Деякі вітають і дружину, і доньку, деякі вітають свою бабусю навіть з цим святом. Тобто любов всеосяжна, і ми цьому дуже раді. А ще ми раді тому, що це не просто вітання, так, а це благодійний внесок. І купуючи цю акцію, люди допомагають благодійному фонду. Це одноденна така акція. Чи будете продовжувати далі? Ми думаємо, що ми будемо продовжувати, тому що це гарна ідея. Ми побачили, що нас підтримують, і будемо ініціювати такі вітання, сюрпризи і на 8 березня, і до Дня матері, і взагалі вітання закоханим, може на заручені тощо.